Відбулося чергове засідання постійної комісії Смілянської міської ради з питань земельних відносин та містобудування. На обговорення було винесено 50 проєктів рішень. Одним з найбільш суперечливих вкотре стало питання про надання дозволу на розроблення технічної документації із землеустрою щодо встановлення меж земельної ділянки в натурі на території парку для будівництва та обслуговування закладів громадського харчування. Дилема полягає саме в тому, що ділянка знаходиться в центрі міського парку культури та відпочинку. Ми отримали заяву уповноваженого представника хандусів Сліпченка Андрія Борисовича, який подав заяву, де зазначає, що до заяви хандусів він долучає також рішення міської ради про надання Беценко дозволу на розробку проєкту землеустрою щодо відведення земельної ділянки під незавершеним будівництвом закладу громадського харчування у висновку управління архітектури, як уповноважений орган, погодив проєкт землеустрою. Також вони додатково повідомляють, що запланована діяльність закладу не суперечить меті та основній діяльності парку відповідно до положення про Смілянський міський парк культури відпочинку. Члени комісії довго думали, як правильно вчинити, проте досягти компромісу не вийшло. Комісія не рекомендувала дане питання до розгляду на сесії міськради. Зауваження ґрунтувалися на тому, що проект рішення не відповідає генеральному плану міста Сміла і плану зонування території міста. Оскільки землі громадської житлової забудови в парку по вулиці Перемоги не передбачені даними документами, а також з урахуванням попереднього правового висновку. Наскільки мені відомо, зараз прокуратура здійснює збір документів стосовно цього питання. От тому зараз рішення, в принципі, от таке концептуальне, що ми йдемо по шляху повернення цієї території БЗФ з власниками цього об'єкту. Треба вести дискусію, треба юридично якось супроводжувати цю ситуацію до суда, чи до викупа, чи до відшкодування. Ну, це вже процес такий, не швидкий.